Так, зняли ми вам колінвал осечки, показуємо. Дивіться, яка проточка. Це така проточка. Скоріше всього, чи станок був, чи круг такий був. В общем, розточили дуже погано. Тут теж на корінних є вже вироботка. Оце наш застуканий. Оце застуканий наш. Ось він застуканий. Так само на всіх шейках така і вироботка по корінним. В общем, тут розточено вторий ремонт шатуні, корінні вже розточені під перший ремонт. Тобто його можна ще раз розточити, якщо вийде. Так що думайте, що з ним робити. Осечки те ж саме. Така ось розточка, воно було, мабуть, на станку, в общем, бієння якесь було. Оце осечки, вся причина.